У Дніпрі стартував продаж ялинок. Наразі працює лише кілька точок, але найближчим часом планують відкрити понад 100 майданчиків з ялинками. Городянам пропонують вічно зелені з Харківщини, Полтавщини і навіть з Данії. Ціну, кажуть підприємці, не піднімали. За скільки правлять і чи є вже попит на новорічні дерева, дивіться далі. Дякуємо вам теж. У перший же день продажу ялинок подружжя Яна та Микола прийшли за новорічною красуною. Кажуть, вдома на неї чекає дитина. Оскільки це важливо? Ну, у нас маленька дитина. Да, тому важливо, ну, для нас важливо. Для мене принципово. Саме? Ну, так. Живої? Так, я люблю запах. І запах цього року стоятиме ще довше, адже новорічні свята в Україні вперше відзначають за новоюліанським календарем. Хоча родина Яни та Миколи зустріла День Святого Миколая без ялинки та попереду Різдво і Новий рік. Ми за новим календарем. Нормально. То колесо історії. Колись григоріанський, колись юліанський. І це все міняється. Я думаю, що пройде ще 100 років, скажуть, що правильніше жити по інакшому стилю. Ну тому це таке. Час диктує свої умови, а ми під них пристосовуємося. Що то закон еволюції. Виживає не той, хто сильніший, а той, хто краще пристосовується. Підлаштовуються під нові реалії і підприємці. Іван ще не всі зелені красуні навіть виставити встиг. Показує цьогоріч привіз ялинку з Данії. Вона серед дніпрян користується попитом. Що вона, якщо навіть в теплі і засихає, то вона не осипається. Вона просто держиться іголочка, ну, сохнеться, поняли? А наша ялиця, яка, ну, місна, то вона то бере і осипається. Тобто може там дві неділі постояти і вже ця іголочка, кажеться, вона і калюча. А це чим? Вона м'ягенька, ви поняли? Новорічні дерева з королівства Данії коштують від 2000 гривень, це за півтораметрово. Вище буде іще дорожче. А за вічно зелену кримську сосну з українських лісів просять від 200 гривень. Звичайна, а є кримка. Тобто звичайна сосна, вона йде менша іголка і не така зелена. І, відповідно, вона осипається, швидко висихає і осипається. В цій преимуществе, що вона, навіть якщо стоїть, вона висохла, але іголки не падають. Ціни, розказує Іван, від минулорічних не відрізняються, хоча і зізнається, що витрати зросли в рази. Змінилося тільки розходи на неї, ціни залишилися ті ж, а от логістика і ціни зросли. Тобто, а ми як продавали, так і продаємо. Не змінював цінник і інший підприємець. Теж Іван з-поміж сосен має великий асортимент так званих набірних ялинок. Вони в'яжуться в Карпатах, це наше українське так, дерево. Із піхти білої, або ялиця біла, вона має насичено зелений колір, тому що вона росте на висоті 1000 метрів над рівнем моря. Трохи вище, ніж метр, така красуня коштує 400 гривень. Сосни Іван привіз із Полтавщини. Сорт сосни звичайна, але вона формована, тобто її у червні місяці формують, стригуть приріст, і тому вона така пухнаста, така набита. А далі є сосна кримська, взагалі-то це сосна паласа, вид сосни чорної. Ну, мабуть, починається від 200 гривень, в залежності від пишноти, навіть не так від росту, а так, як від пишноти і якості цієї сосни. Пишну, але недорогу зелену красуню обирає житель Дніпра Іван. Моя просто дружина сильно любить ёлку, щоб стояла натуральна до домі ёлка. Азарт є, щоб Новий год нормально встрітити. А от маленька Поліна вмовляє батьків взяти найбільшу і найпишнішу красуню. Ти говориш, що стоїть, можна взяти? Да. Да, можна це взяти. Родина була вимушена покинути рідну домівку через війну. Нині у Дніпрі як переселенці. Аби дитинство доньки не асоціювалося лише з війною, батьки намагаються догодити дитині у всьому. Поліна вже поділилася, на який подаруночок чекає під ялинкою. Я би хотіла собі телефон. З Дніпра Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».